З гучною колядою та щирими вітаннями до Виноградівської міської ради завітали вихованці Виноградівської дитячої школи мистецтв імені Бейли Бартука. Діва Марія сина родила, сяйвом небесним в яслах сповила, зіркою небесною радість на вуста. Славімо Ісуса, славімо Христа! Колядують тут із радістю. Нести гарну звістку хочеться у кожен дім. Різдво Христове – це таке свято, на яке дуже сильно хочеться походити, поколядувати. Так само дуже раді нас бачити в своїх магазинах або у міській раді. Ми дійсно створюємо гарну, позитивну компанію з цими колядками для всіх інших людей. Щедрівки та колядки є невід'ємною частиною культури українського народу. І хоч у сучасному житті вони дещо втратили популярність, та закарпатці своїх традицій не забувають. Представлять ті колядки, які постійно звучать під час різдвяних свят. Але незвичність в тому, що побачити, як вони ці виконали колядки і з яким настроєм. І з тою радістю, яка була сповіщена в всьому світі про новину, про народження Ісуса Христа, про те, що ми повинні в собі теж відчувати це народження. Колядники виступали як у міській раді для депутатів, для працівників, для гостей, так і по підприємствам, організаціям, установам. Колядників тут почастували солодкими подарунками, та найціннішим для щедрувальників стали щирі усмішки слухачів. Дякуючи нашим юним вихованцям, всі працівники Виноградівської міської ради отримали насолоду і мали змогу насолодитися різдвяним співом у виконанні наших юних талантів. За це їм велике спасибі, всі були в захваті, всі були задоволені і з хорошим настроєм.